Травма була мінно-вибухова, була уражена кість великого гемілкова, не було зрощення. Тобто дізнався про цю клініку, приїхав сюди, сказали, все зробимо, все поставимо на ноги. І реально, після того, як були введені стовбурові клітини, не будучи лікарем, але і не фахівцем в тій справі, я на знімку побачив реальні зміни до того часу, яких не було. А та чорна пляма, там, де була відсутня кістка, почала, скажімо так, біліти. І, тобто це була ознака того, що зростання відбувається. І я не мутую, не змінююся. Так, як може багато хто перестерігає, що щось надзвичайне, але стовбурові клітини беруться з мене, це є мої клітини, тобто нічого надзвичайного в того нема. Є, так? Значить, здесь получается у нас 72. Это поднадколенник, это поднадколенник он растет, да? Ну-ка, сгибай. У него осложнений никаких, у него осложнений не было, у него просто через 9 месяцев никаких сращений, это самое не было. Плюс стояли аппараты. Кстати, эти аппараты тоже могли там нарушить связочный аппарат. Останній раз тут я був десь приблизно десь рік тому, то я був ще з паличкою. От, але я вже так більше навантажую. Ну, зараз я вже без палички, вже навантажую більше ноги, я вже пробую ставати до роботи. І, тобто, результат на лице. Звертатися, раджу не боятися, нічого страшного після з вами не стається. Руки, ноги, все як в людини, ніякі там кінцівки не відростають інші. Тобто, хочеш бути здоровим, треба такий варіант, щоб кість відродилася, мені здається, самий оптимальний і самий крутий зараз в теперішньому світі. Суми великі, і коли перший раз мені їх озвучило, стало трошки не ніяково. Але запевнили, що є така. Є такий народний проєкт, який збирає і допомагає збіром коштів. Тобто за короткий період часу багато людей пожертвували і зробили внесок для того, щоб зібрати ті кошти. Дякуючи народному проєкту, ті гроші були зібрані, зробилася робота. Шкода, що наша держава, напевно, що мала би перше місце на то ставити акцент, бачачи результати по тому, що нам зробили, бачачи відношення і бачачи ривок в медицині, тобто, наскільки вона пішла далі, фінансувати чимось, допомагати в фінансуванні. Це не то, щоб люди збирали і допомагали збирати гроші.